Доброго ранку! Ідеальний прес – мрія чи не кожного. Як досягти такого результату, нам сьогодні розповість тренер Сергій Михальчук. Привіт! Привіт! Сьогодні ми з вами пропрацюємо м'язи пресу, а саме це прямий м'яз живота і так само кості м'язи живота, бо зазвичай всі хочуть ідеальний живіт. Так що дивись, перша вправа у нас буде. Ми лягаємо на коврик, ноги на ширині плечей. Руки тримаємо або біля грудей, або біля підборіддя. Виходить, за голову ми їх не кладемо через те, що дуже багато хто кладе руки за голову і за рахунок рук допомагає собі скручуватися. Тому ми цього не робимо. Тримаємо руки біля підборіддя і виконуємо неповні скручення. Відриваємо тільки лопатки. І всередину видих. Поясниця в нас залишається прижата. Виконуємо 20 разів. Далі в нас наступна вправа буде для косих м'язів живота. Нагадаю, цю ми вправу робимо 5 підходів по 20 разів. Далі ми прямий м'яз живота пропрацювали. Далі так само лягаємо на коврик, руки в нас рівні. Так само стопи на ширині плечей і просто виконуємо бокові повороти. Видих, видих. Руки виконуємо рівно і пропрацьовуємо корпус. Виконуємо повороти зі сторони в сторону. Таких ми робимо 40 разів. Це по 20 разів на кожну сторону. Тепер ми попрацювали прямі м'язи живота, косі м'язи живота. І ще ми зараз допрацюємо наш прес за допомогою планки. При планці ми включаємо не тільки м'язи пресу, плюс так само включається м'язи рук, м'язи ніг, повністю все тіло. Що ми робимо? Стаємо упор на лікті. При цьому ми таз високо не піднімаємо і отак низько не опускаємо. Таз паралельно до підлоги. І в такому положенні ми виконуємо 5 підходів по 30 секунд. Хто відчуває, що йому залегко, то виконує 5 підходів по 1 хвилині. А якщо є ще більш професійні спортсмени, то можна до вашого максимуму, коли ми відчуваємо вже тремтіння в тілі. Якщо ви хочете мати гарний плоский живіт, то ви виконуєте ці вправи кожен день і протягом місяця ви підтягнете свій живіт не до ідеалу, але поступово-поступово він буде приходити в гарну форму. Скажу, що це було важко, але головне, щоб діяло. Якось повторимо. Обов'язково.